Занедбані, голодні та нікому не потрібні. У Новограді-Волинському на Житомирщині активісти борються за кращі умови життя для собак із місцевого притулку. Щороку місто виділяє гроші на їхнє утримання, проте ситуація тільки погіршується. Чому та куди йдуть бюджетні кошти, з'ясовувала Катерина Сривкова. Замість охайних вольєрів – короткий ланцюг та будка. Невеличкий клаптик землі навколо неї – і туалет, і їдальня, і місце відпочинку песиків. Ось у таких умовах живуть підопічні притулку. Скрізь бруд та страшенний сморід. А ось це їжа для місцевих собак. Чотирилапих годують запареною кашею з гнилими риб'ячими головами. Котел холодний, значить каша не варилась, просто запарювалась толч. Більшість собак, вони в дуже плохому фізіологічному состоянии, состоянии истощения, состоянии голода, не выдержаны ни одни ветеринарно-санитарные нормы, ни зоотехнические, ни зоогігієнічні. Оберіг – єдиний притулок для бездомних тварин у Новоград-Волинському. Працює вже 6 років. Увесь цей час волонтери пропонують допомогу, проте власниця її не приймає. Ми почали її пропонувати услуги свої. Ні волонтер, ні допомогу брати клітки на вигул собак. Руки завжди потрібні в приютах. Нам просто завжди відказували. Ми змогли дочекатися господарки притулку, але запитання активістів так і лишилися без відповідей. Я не хочу тобі нічого відповідати, ти прийшов сюди з поганими мислями. Нас пані Валентина запевнила, її підопічні ситі та здорові. За словами власниці, опікуватися песиками допомагає міська рада. Проте коштів на будівництво, лікування, вакцинацію та стерилізацію не виділяють, лише на харчі. Міська рада мені в прошлому році виділила на одну собаку 1 гривня 82 копійки на утримання. Моя перша місія, щоб собака була здорова, накормлена і щоб вона не була заморожена. Зараз до 200 штук у мене тут. У цьому році виділили 150 тисяч. Та у міській раді нам назвали зовсім інші цифри. По моїм даним, там більше 300 животних. Вже точно виділено 200 тисяч на цей рік і плюс 100 тисяч, які вона виграла, це 300 тисяч, вже сьогодні закладено в бюджеті. У прошлому році ми виділили на стерилізацію близько 50 тисяч гривень. Такі протиріччя нам ніхто не пояснив. А поки місцеві чиновники і власниця притулку розбираються, сотні чотирилапих намагаються вижити на рідкій каші з гнилою рибою. Катерина Сривкова, Андрій Ярковий. Новини телеканал «Інтер».